Сонливість, втомленість та кволість, ви гадаєте, у вас звичайне недосипання, але насправді існує більше сотні хвороб сну. Сьогодні розібратися в них нам допоможе Дмитро Каднай. Всем привет, доброе утро. Мы находимся рядышком с сомнологическим центром, где мы будем исследовать, почему же мне не всегда удается хорошенько выспаться. Возможно, из-за того, что очень много работы, а возможно, на то есть какие-то другие причины. Виявляється, що саме брак часу, відведеного на сон, може спричинити купу усіляких хвороб. По молодості, по активності ви як-то це ще компенсуєте, але недосип хоча б получаса чи часу, к сожалению, потом накапливается как цунами, оно подкрадывается, потом накрывает. Большинство наших пациентов в первую очередь начинали все проблемы из недосыпа, то есть не досыпали. У всех, молодежь сегодня, старший возраст, даже у детей хронический недосып является главной проблемой, пусковым моментом всех остальных проблем. Недосып – это проблема ранней старости. Ранньої енцефалопатії, ранніх інфарктів, ранніх інсультів. Тож, турбуючись про здоров'я нашої зірки, ми вирішили провести невеличкий тест, який покаже, чи на 100% добре проходить сон. Поки пацієнт спить, все, що відбувається в його організмі, від частоти подиху до кількості кисню в крові та фази сну, фіксується у вигляді полісомнограми. Також весь процес записується на невеличку камеру. Поки Діма бачить 10-й сон, ми вирішили дізнатися, які причини недосипання пересічних людей. Ну, в основному, що по роботі, так. Да. Ну, тому що сесія. В клуби і вдома гуляємо на вечеринках. Я граю по ночам. Це теж одна з причин. Ну, поїду в клуб куди-то гуляти і... То есть рано вставать на учебу и... Если честно, то не знаю даже. Просто трачу время и все. А ось и наша зірка. Друзья, сон – это очень важная часть нашей жизни. Слава богу, у меня никаких отклонений и нарушений не нашли. Поэтому спите крепче, восстанавливайтесь, набирайте силы и энергии. И знаете, что перед тем, как творить какие-то великие дела, лучше хорошенько выспаться. Сьогодні ми дізналися, до чого може призвести банальне недосипання, тож як проводити ніч – вирішувати вам.